Дивізія Галичина, Європейська резолюція, владне чистилище, Фаріон проти кварталу і науковець Кива. Як би смішно це не звучало, в ефірі постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Мене звати Андрій Дідоводюк. Розпочали програму з новини, що з'явилася буквально за годину до ефіру. Європейський парламент підтримав резолюцію, яка стосується загострення відносин Росії з Україною та Чехією. У разі вторгнення Російської Федерації до України Європарламент рекомендує ЄС бути готовим відключити Росію від системи передачі міжбанківських платежів SWIFT, негайно припинити купівлю російських газу та нафти, запровадити санкції проти російських олігархів та членів їхніх сімей і заморозити їхні активи, а також анулювати візи. Це рекомендація, але на рівні рішення європейської інституції таку тональність бачимо вперше. Для нас що важливо? Що сьогодні політикам у європейських інституціях, уже виконавчих інституціях, і бюрократам в європейських виконавчих інституціях буде складніше сказати «ні» тоді, коли... чи радше, якщо Російська Федерація буде наважуватися на додаткові ескалаційні дії щодо України. Очевидно, Російська Федерація вже давно вторглася в Україну, вже 8-й рік іде війна, але одночасно тут в цьому випадку в резолюції йдеться про повномасштабне вторгнення і про ескалацію. Я думаю, що ми маємо, відклавши всі внутрішні дискусії, чвари і так далі, ми маємо максимально використати цю єдність європейських парламентарів для того, щоб далі тиснути на Росію, для того, щоб, власне кажучи, отримати і рішення інституцій, таких виконавчих інституцій, як Європейська Рада, чи тих же додаткових дій і не тільки заяв з боку, скажімо, Північно-Атлантичного альянсу. Але без внутрішніх чварів нам поки важко. І знаєте, що стало причиною крайнього? Марш на честь дивізії Галичина. Захід багато хто розкритикував, зокрема у німецькому посольстві в Україні. Також його засудив керівник Інституту національної пам'яті. Європа повинна визнати, так, що під період Другої світової війни велика кількість європейських країн були на стороні нацизму. І, на жаль, це було тоді природньо, тому що це була реакція на загрозу комунізму. Тому це є історія. І давайте ми не будемо з історії будувати якісь майбутнє. Тобто ми мусимо її усвідомити, безперечно, ми мусимо вказати, хто є наш друг, хто є наш ворог, але бути гордими того, що на нашій землі є, були і будуть воїни, які будуть захищати наше життя, незважаючи на те, в яких вони будуть обставинах і чиєю зброєю вони будуть вбивати своїх ворогів. Тим часом наші вороги, схоже, не поспішають відводити свої війська від кордонів з Україною. Адже попри заяви, російська техніка їде лише з Криму. А у Воронезькій області, за кілька десятків кілометрів від нашого рубежу, вона стоїть і досі. Мати такого ворога, як Російську Федерацію, заспокоюватися нам абсолютно не потрібно. Я думаю, що заспокоюватися ще нам найближчих років 10 не потрібно, не варто. А можливо і більше. Тому що ми завжди маємо будувати надпотужну армію для того, щоб зникли оці всі загрози. У нас має бути державна стратегія, яка має бути настільною книжкою для кожного політика, для кожного громадського діяча. І від цієї державної стратегії ми маємо відштовхуватися. Що нам сьогодні вигідно, що не вигідно. Тому що саме завдяки оцій державній стратегії європейських країн, я впевнений, вона у них всіх є, вони сьогодні зробили таку заяву в Європарламенті, що напевно, там і їхні спеціальні служби їм підказали, як їм діяти в цій ситуації, як що їм сьогодні вигідно, що не вигідно. У нас, на жаль, немає цієї стратегії. Важливим аспектом цієї стратегії є фронт дипломатичний. І вже не перший тиждень говорять про перемовини Володимира Зеленського з Володимиром Путіним. Президент України називає ідеальним місцем для цього Ватикан з посередником Папою. Бо я точно розумію, що адміністрація і президент, вони не готові до перемовин. І я не розумію, навіщо вони туди лізуть. Навіщо? Тому що
Зараз вступати в перемовини з Путіним, коли Путін говорить, що а ми не будемо обговорювати Донбас, а ми не будемо обговорювати Крим. Так що ми будемо говорити? Погоду? Ну навіщо взагалі такі зустрічі потрібні? І я розумію, що хайп хайпом, а заяви Зеленського, вони розраховані на нашу аудиторію. Та? Він не спілкується з Путіним, він хоче показати, що він не боїться. Але насправді, врешті-решт, якщо ця зустріч відбудеться, я переконаний, що наша сторона до неї не готова. І поки наша влада, сподіваюся, готується, Росія відводити свої війська і далі не буде. Ми спостерігаємо, як Україна стала, власне, картою в більш глобальній грі. І те, чого намагалася досягнути Росія, стягуючи війська, це є не тільки пресинг на Україну, а в першу чергу пресинг на наших західних партнерів. Ми розуміємо, що змінилася докорінна політична ситуація в Штатах, що зараз міняється ситуація в Німеччині, а Євросоюз почав більш відкрито і, скажімо так, різко говорити про дії, які робить Росія. І, власне, Путін у власній властивій йому манері, він намагається здобути максимальну вигоду для себе, використовуючи всі можливі засоби, в тому числі і гра м'язами на кордонах України. Це не означає, що нам потрібно розслаблятися, і це не означає, що вони не будуть готові до наступу дійсного, але це означає, що це є більш глобальний задум. Що важливо, ми, українці, маємо не лише ворога зовнішнього, а й внутрішнього. І вони майже рівносильно заважають нам жити. Всередині – це п'ята кремлівська колона і некомпетентна влада. Принаймні так каже Віктор Трепак, з чим важко не погодитись. Головні проблеми України в Україні. Некомпетентна влада, непатріотична, непрофесійна. Це є найбільший ворог України, який з'їдає нас найбільше. Так, Росія – це ворог номер один, це терорист номер один. Але я спробую ще аргументувати, чому я думаю, що наша проблема – це така влада. Володимир Зеленський перед президентськими виборами був немов та манна небесна. Адже чого тільки вартий всім відомий вислів «Весна прийде, саджати будемо». Втім, схоже, це був вирок не топ-корупціонерам, а волонтерам, військовим і активістам. Принаймні, для мене це виглядає так. Офіс генерального прокурора, власне, дуже прислухається до того, що хоче чути, що хоче зробити президент та офіс президента. І мені здається, що відсутність, власне, незалежності у прокуратури і в офісу генерального прокурора – це велика проблема, і це означає, що жоден громадянин в нашій країні не може почувати себе в безпеці. Тому що завтра щодо будь-кого може бути сфабриковано кримінальне провадження, або будь-кого із тих, хто підозрюється в злочині, може бути так само за політичною якоюсь кон'юнктурою звільнено від відповідальності. І тут гріх не згадати про всіма улюблений серіал «Засідання Ради нацбезпеки і оборони України». Ми пам'ятаємо рішення РНБО кількамісячної давності. Від них усім нам на душі ставало тепло. Але от проблема. Далі рішення РНБО справа поки не дійшла. Дуже багато різних сигналів, інформприводів. Але як оцінюється діяльність РНБО? Це будь-яке рішення має давати результат. От санкції проти Медведчука, ну хоча б ми бачимо, що нема каналів. Ну немає трьох каналів зараз, так? Є результат. І це дуже важливо. А невже ви думаєте, що санкції проти громадян України, контрабандистів, зупинили контрабанду? Ні. Тоді про що говориться, так? Ну навіщо тоді такі рішення приймати? Вони апріорі не те, що незаконні, да вони результату не дають. Ну і в нашій студії не змогли не згадати ще два кричущі моменти. Один з них – це те, що всім відомий квартал вкотре намагається насміхатися з української мови. Ірина Фаріон у своїй відповіді слів не добирала. Це дияволізм, на мою думку, сатанизм чистої води. Я вам процитую Аристотеля, якось сьогодні так цитується багато. Коли тобі кажуть не шанувати батьків своїх, ти нічого не доводь, ти просто карай. Тобто це така ситуація, коли нічого не треба аналізувати, не треба обсмоктувати, не треба розглядати з різних боків. Треба просто карати. І карати дуже жорстко. Тому що це
Дякую, тому що це зі сфери туалетного хамства. Це зі сфери біблійного епізоду, коли син глумиться з батька. І саме тому ми маємо оцю деапелітивізацію, вибачте за термін, коли власне ім'я хама стає загальним поняттям. А у нас це хамство винесено в розряд публічної і навіть державної політики. Тому що саме з 95-го кварталу вийшла оця миша, про яку я вже сьогодні говорила, і оце вона гасає цілою країною у своїй хамській наготі. А це його поплічники, це його шобло. Це одна колона глуму. Отже, на глум реагують тільки одним – жорсткою карою. Сміється той, хто сміється останній. Я сподіваюся, що на якомусь з РНБО заборона діяльності такої балалайщини буде все ж таки так само одним з рішень. Це, напевно, буде один з правильних рішень в інформаційному фронті. Тому що ти можеш себе не любити і не поважати, але ретранслювати, пропагувати і поширювати – от за це треба буде відповідати. Це точно прийде. Ну і на десерт Ілля Кива, який захистив дисертацію і без 5 хвилин кандидат наук. Якщо з жартів кварталу у нашій студії гості не сміялися, бо не смішно, то Кива з його захистом і зашкварами зайшов на ура. Шановне панство, суть не в Киві, а в підківниках. Тобто Кива – це просто лялька, якою водять за відповідні ниточки, щоб спостерегти реакцію суспільства. На превелике щастя, реакція суспільства була вибухова. І не лише в соціальних мережах, а взагалі в різних середовищах. Це означає, що Міністерство освіти абсолютно не схвалить цього захисту. І то нещастя не здатне взагалі буде навіть і документи подати. Бо це ж купа паперів треба оформляти, щоб ця дисертація, якщо її так можна назвати, зайшла до Міністерства освіти. Це перше. Друге, ще раз наголошую, що це елемент диверсійної підривної роботи Російської Федерації в Україні, щоб висміяти одну із основних наших опор – наукову царину і освіту. Бо якщо українці не будуть мати своєї потужної науки і освіти, то вони не будуть мати своєї держави. І як додала Ірина Фаріон, Кива мине, як минув сніг. Сподіваюся, що так буде із усіма представниками Кремля в українському політикумі. На цьому у мене все. Зустрінемося рівно через тиждень. Лайкайте, коментуйте і поширюйте наш контент та залишайтеся з проєктом «Говорить Великий Львів». На все добре!